Вітаю тих, хто долучився у Київському ранку. Час новин. 19 квітня Петро Порошенко готовий взяти участь у зустрічі з Володимиром Зеленським на НСК Олімпійській і у дебатах на Суспільному телебаченні. Його передвиборний штаб попросив Центральну виборчу комісію внести зміни у положення про порядок проведення дебатів. Про це повідомив речник штабу Порошенка Олег Медведєв. Пояснив, Зеленський відмовився приходити на стадіон у будь-який інший час, крім 19 години 19 квітня. Виявіть повагу до журналістів, вийдіть на прес-конференцію. Такого відкритого листа сьогодні опублікували представники десятка різних медіаспільнот, зокрема й представники Суспільного мовника, до кандидата в президенти Володимира Зеленського. Мовляв, до нього є питання. Однак радник кандидата Дмитро Разумков чинно одразу відповів, це мало реально, адже часу до другого туру президентських виборів залишилося мало, адже треба готуватися до п'ятничної зустрічі з Порошенком. Це буде перший публічний виступ кандидата в президенти Володимира Зеленського. Від 31 березня із своїм опонентом та українцями він спілкувався винятково за допомогою відеозвернень у Фейсбуці. Перший такий ролик виклав до Петра Порошенка з відеозапрошенням до НСК «Олімпійський», а також із вимогою здати аналізи. Вже наступного дня, 3 квітня, відеозвернення Зеленського було адресоване Юлії Тимошенко. Він запросив її бути арбітром та ведучою на зустрічі на стадіоні. Після того, як 5 квітня здав аналізи, Володимир Зеленський відповів на кілька запитань журналістів, які чекали на нього під клінікою, та пішов. 11 квітня телефоном долучився до ефіру програми «Право на владу», куди прийшов його опонент Петро Порошенко. Після 2 хвилин розмови Зеленський кинув слухавку. Загалом з 1 квітня до сьогодні Володимир Зеленський опублікував 4 ролики зі зверненням до виборців, 1 до Юлії Тимошенко та 3 до Петра Порошенка. А от Петро Порошенко від 1-го туру та дотепер встиг побувати на телеканалах і поспілкуватися з журналістами особисто. У спілкування з опонентом в інтернеті Порошенко долучився вночі 4 квітня. Саме тоді опублікував відеозвернення із фразою «Стадіон, так стадіон», погоджуючись на пропозицію Зеленського зустрітися на НСК «Олімпійський». Менше ніж за добу у відеоролику закликав Зеленського, цитую, «бути мужиком», мовляв, «не треба ставити жодних умов задля зустрічі». А вже наступного ранку зустрівся з журналістами особисто. Після здачі аналізів вийшов на брифінг. Утім, на запитання тоді не відповідав, зробив заяву та одразу пішов. За 2 дні, 7 квітня, прийшов на ефір телеканалу «Україна». Там повідомив, що чекатиме на Зеленського на стадіоні 14 квітня. Тривалість ефіру – 9 хвилин. Наступного дня увечері Петро Порошенко прийшов на ефір «Свободи слова» на ICTV. Там протягом години, зокрема, відповідав на запитання інших гостей програми. 10 квітня кандидат в президенти ще раз особисто зустрічається з журналістами в НСК «Олімпійський» вже після здачі аналізів волонтерській антидопінговій асоціації. Утім, після заяви йде, не відповідаючи на запитання. А за годину долучається до ефіру радіо «Нове время». Там 50 хвилин говорить із ведучим Валерієм Калушем. Наступна поява Порошенка як кандидата в президенти у ефірі 1+1 в програмі «Право на владу» 11 квітня. Діалогу із Зеленським не вийшло, тож Порошенко майже годину спілкувався з ведучими та гостями. 13-го повертається до формату відеозвернень і на своїй сторінці у Фейсбук кличе Зеленського на стадіон 14-го о 14-й. У НСК «Олімпійський» Порошенко близько години відповідає на запитання журналістів. А після того увечері знову приходить на підсумки каналу «Україна». Наступного дня Порошенко ще раз стає гостем «Свободи слова» на ICTV. Туди він також кликав свого опонента. Сьогодні Порошенко був на каналі 112. Загалом за цей час Порошенко 3 рази особисто спілкувався з журналістами, ще 9 разів викладав відео чи бував на телеканалах. А от зустріч на НСК «Олімпійський», яку обоє кандидатів називають дебатами, хоча це передвиборна агітація, адже оплачується з передвиборних фондів, буде першою особистою зустрічю кандидатів. Порядок та безпеку під час другого туру виборів будуть забезпечувати майже 72 тисячі поліцейських. За словами заступника голови Національної поліції Олександра Фацевича, охорону окружних та дільничних виборчих комісій забезпечить 50 тисяч поліцейських. На вулицях чергуватимуть 11 тисяч правоохоронців. Ікони на ящиках з-під набоїв презентували у Софії Київській. Це проект художників Софії Атлантової та Олександра Клименка. Таким чином вони хочуть вшанувати героїв АТО, які віддали життя за порятунок України. Інсталяцію можна побачити до 5 травня. Час роботи з 10 до 17 години без вихідних. Дні Страсного тижня і Великодня співпадають цього року із початком війни на сході України, зазначають автори проєкту. Вони побачили в трагедії символіку відродження. Хрест, який був символом смерті, перетворився на символ життя, воскресіння.
У цьому ж контексті ці ящики, які є символом смерті, вони під руками у нас художників перетворюються на символ життя. Символічне поєднання цієї війни донбаської і символічне оце співставлення з страстями Христовими, мені здається, вони зараз є доречними. Кришки від ящиків для набоїв привезені з передової. Вони були свідками бойових дій, обстрілів, наступів, маневрів, говорить співавтор проєкту Софія Атлантова. Вона вказує на таємницю дошок, не пов'язану з війною. Вона зроблена повністю ідентично, як дошка до традиційної ікони. Тобто це технологія така сама. Ну, це зрозуміло по призначенню, хоч воно таке діаметрально протилежне, але дошка має, що вона має не губити форму від вологи. Вона має бути складена з кількох дощок і сидіти дуже міцно. Йдуть дощечки одні ось таким чином, і дві такі штуки, вона називається шпуги, йдуть впоперек, щоб утримати. Написані у візантійському стилі, ікони зображують епізоди Страсного тижня. Живописці присвятили їх пам'яті героїв війни на сході України. Ікони богородичні з Спасителем, тобто ми бачимо ще символіку материнства. І ця тема, друге присвято, це тим матерям, чиї діти загинули на цій війні. Якраз в візантійській традиції, з якою ми якраз працюємо, якраз оці ікони представлені, богородичні, вони якраз символічно завжди давали, відсилали до майбутніх страсних мук Спасителя. І якраз оця тема смерть воїнів, материнське переживання матерів, тому що я думаю, що кожна мати, загинувши, загубивши свою дитину на цій війні, для неї це величезна трагедія. І ми б хотіли сказати, що вони не одні були, і подякувати їм, подякувати тим, хто віддав своїх дітей, віддав Україні своїх дітей, і ці діти віддали життя. Виставку презентували в країнах Європи, в Канаді і Америці. Ікони на ящиках з-під набою виставлялися в Європарламенті, Литовському Сеймі. Вони увійшли до приватних колекцій віце-президента США Майка Пенса, президента Литви Далі Грібаускайте. Художники-волонтери надали фінансову допомогу військовій медицині. Це ікони перетворення зі смерті на життя, бо з продажу цих ікон, бо це з ящиків з-під набою, в котрих несеться смерть, пряма вона, бо вони вбивають людей, руками людей, і вони перетворюються, реінтеграція проходить в кошти, котрі спонсують наш шпиталь, з помощью якого ми підтримуємо наш медивак і медиків при фронтових цивільних лікарнях. За час існування проєкту на користь добровольчого шпиталю художниками Олександром Клименком та Софією Атлантовою перераховано 5 мільйонів гривень. Валерія Парпарифін, Лужко, новини Київщини. Таким був цей інформаційний ранок. Я бажаю вам вдалого та насиченого дня. Після прогнозу погоди до студії «Київського ранку» завітає цікавий музичний гість. Не пропустіть.